Ось такий обід у молодшій групі дитячого навчального закладу «Соколятко» номер 118. Гороховий суп, відварені макарони з м'ясом птиці, хліб, половинка яблука, компот сухофруктів. А ще бувають рибні котлети, відбивні, запіканки, молочна продукція, огірки та банани. Оксана Горошко очолює батьківський комітет цього закладу. Її син у старшій групі. Жінка говорить, суттєво урізноманітнилось меню з лютого. Мама, ти представляєш, нам сьогодні давали котлету, і там було м'ясо скільки. Я кажу, о, це ж хорошо. Змінилось харчування, і дітки трошки, мабуть, в шоці, тому що в нас, наприклад, омлета давним-давно не було, не знаю. А зараз діти, овочі, фрукти появились свіжі. Ну, чесно, діти дуже задоволені. Цей садок обслуговує комунальне виробниче підприємство з організації харчування в навчальних закладах. З лютого 2021 року оплата за харчування для батьків зросла до 70%. 44 гривні 20 копійок у старшої групи, у молодшої – 29 гривень 50 копійок на день. Зараз немає, зараз дуже добрі. І овочі привозять, і фрукти привозять добре, і м'ясо дуже добре. Ну, на все є сертифікати. Коли получають ці продукти, присутня моя медична сестра. Якщо щось не задовольняє, вона має таке право завернути все це. Ну, такого ще не було. За аналогічний обід у дошкільному навчальному закладі номер 117 батьки доплачують 25 гривень по всім групам. Тут їдять лимони цілий рік, печуть пиріжки з м'ясом, а кашу ману споживають з ягідним соусом. Закупку продуктів та їх обробку здійснюють у закладі самостійно. Вартість сирня харчуну значно зменшена. У нас охолоджена телятина говядина по 120 гривень. Там у нас є таблиця, у нас масло вершкове 82,5%, сир кисломолочний 9-10%, сир твердий тільки типу голландського, російського. Нам батьки допомагали писати, коли ми виходили на Прозоро, нам батьки допомагали писати ці вимоги до постачальників. У нас навіть описується тара, хто постачальник. Тільки на хлібі ми економимо на одній буханці 3,50. Загалом на самостійній організації харчування в Миколаєві 11 садочків. Оплату посад кухарів та бухгалтерів цих закладів здійснюється з міського бюджету. Влада розглядає можливість переводу цих садочків з індивідуальної бухгалтерії у підпорядкування комунального підприємства. Частина батьків висловили свій протест акцією під стінами Миколаївської міської ради. У нас в садіки все прозоро. В нас в садочку все прозоро. Батьківський комітет та й всі батьки можуть все перевірити. Які ціни, яка якість. Нам ніхто не забороняє. Ми бачимо якість продуктів і страви, які з них готують. Я знаю знайомих, які говорять, що в інших садках погане харчування. Діти не хочуть там їсти. В нас у 117-му все добре, навіть відмінно. Не треба змінювати там, де добре. Змінюйте, де погано. 60 дитячих садочків та 67 шкіл в Миколаєві обслуговує комунальне виробниче підприємство з організації харчування в навчальних закладах. З лютого 2021 року підприємство розробило оновлене єдине меню. Це означає, що в школах та садочках однакові страви. І це є інструментом для батьків, аби здійснювати контроль якості їжі та послуг. Наприклад, батьки можуть побачити, який вигляд має запіканка в усіх школах, чи було якесь відхилення від її приготування, чи дотримана технологія. З міського бюджету виділяють щорічно 5,8 мільйонів гривень на дотацію 11 садочків самостійної організації харчування. Тому там нижча ціна за харчування дітей для батьків. А це є соціально несправедливо, говорить міський голова Олександр Сінкевич. Бо ж дотації йдуть з податків містян. Це питання просто сьогодні обговорюється і виникло з тих пір, що почали аналізувати витрати, системи витрат у різних дитячих садках. Чому відбувається, що так одна ціна, що інша ціна, гроші нікуди не зникали і ні звідки не з'явилися. Вони просто перейшли з управління освіти на доплату цих речей. Тому це питання обговорюється. Зараз ми знайдемо разом з дитячими садками логічне рішення цієї справи і просто вирівнюємо соціальну справедливість. Нікого там харчувати насильно ніхто не буде.
Точної дати, коли навчальні заклади, які не мають централізованої бухгалтерії, мають провести тендери по організації послуг з приготування їжі, ще невідомо. Ольга Руда, Євген Сержук, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.